З перемогою вже двохразовий чемпіон всесвітніх ігор, п'ятиразовий чемпіон світу та Європи. Тобто це для кожного спортсмена це високе досягнення. Я сам особисто займався спортом і розумію, що ти коли займаєшся все життя своєю справою, своїм спортом, то найвища там ціль це Олімпійські ігри для кожного. Не по всім видам, не всі види є олімпійськими, скажімо так. Тому напевно, що ти знаходишся на пику, це на піті цього досягнення і бажаю надалі займатися і саме головне бути прикладом для молоді, що все цього досягнути. Саме головне, що зараз ми на всій світ показуємо, що ми готові боротися, що ми боремось. І твої досягнення для всієї країни зараз дуже важливі, тому що піднімається наш прапор, прапор країни, яка бореться за свою незалежність з ворогом. Тому бажаю здоров'я і надалі тренуватись, не покидати спорт і залишатись вигравати.